Шестикласник Микола Легкий приніс до школи копійки у горнятку. Хлопець каже, зібрав їх за один день. Я, мама, тато, сестра, ми збирали по всій хаті копійки. Навіть під диваном, по поличках. Ми приїхали до бабусі і в неї з копілок повитягали всі по 25 копійок. Акцію «Монетки дітям» у навчальному закладі запровадив президент школи, десятикласник Олег Литвин. Я сидів в інтернеті і побачив цю акцію і хотів запропонувати її адміністрації нашої школи. Оголосив на сторінці школи і до цієї акції долучилися майже всі діти нашої школи. Семикласниця Марта Бочинська розповідає, вдома назбирала 50 монет. Я збирала в себе вдома копійки і я замітила, що там є багато номіналом 25 копійок. Я зрозуміла, що не можна за них нічого купити і вирішила принести сюди в школу, кинути для тих, кому потрібна допомога. До акції долучилися не лише діти, а й вчителі, розповідає директор навчального закладу Руслан Забродський. Представники учнівського парламенту віднесуть кошти у банк, де відповідно вони перерахують ці гроші і ми будемо знати чітку суму. Олег Литвин разом із заступницею директора з виховної роботи Світланою Когут приносять у відділення банку скарбничку з копійками. Працівниця банку приймає монети та вручну перераховує їх. Керівник відділення банку Василь Павлович розповів, монети номіналом 25 копійок вийшли з обігу 1 жовтня минулого року. Клієнти в більшості ці монети просто приносять в рамках того, що вони щось оплачують в банку. З недавнього часу, коли запустилася акція «Монетки дітям», то зараз наплив збільшився. Тобто зараз приносять як навчальні заклади, так і пересічні громадяни. Загальна сума 594 гривні 50 копійок. Ставте, будь ласка, підпис. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дякуємо.